Удары сердца твердят мне, что я не убит. Сквозь обожженные веки я вижу рассвет. Я открываю глаза, предо мною стоит великий ужас, которому имени нет. Они пришли, как лавина, как черный поток. Они нас просто смели и втоптали нас в грязь. Наши стяги и вымпелы вбиты в песок. Они разрушили все, они убили всех нас. И можно тихо сползти по горелой стерне и у реки, срезав лодку, пытаться бежать и быть единственным выжившим в этой войне. Но я плюю им в лицо, я говорю себе встать. Ну, тут гитара Элис Пол, я мечтал давно. Но все то одно, то другое никак не получалось приобрести. И вот уже по приезду Сато, первый приезд Сато, получил зарплату, получил атошный, пошел сразу в музыкальный магазин, взял ее. У мирний час Володимир Семишкін – учасник неформального руху. Зараз одружений чоловік, втім, не забуває свого панківського минулого. Війна не була для нього засобом отримати бажану річ. Так сталося, що він зміг придбати те, про що мріяв. Але вона багато чому його навчила і подарувала друзів, яких він цінуватиме все своє життя. Володимир Семишкін народився у Тамбові. Батько – кадровий військовий. Свого часу його перевели служити до Очакова. Приїхав разом з родиною. Так тут і залишились. По закінченні школи Володимир поїхав навчатись далі до обласного центру. Цікаво, що згодом строкову службу проходив в Очакові – містечко, яке стало для молодого росіянина рідним. А потім знов Миколаїв. Хлопець підписав контракт і почав службу в полку радіорозвідки. Втім, того разу військова дисципліна творчу душу рокера Володимира не влаштувала. Він звільнився і став займатися тим, що подобалось найбільше в житті – музикою. Прикро, але в його країні почалась війна, а для нього особисто ще з кримських подій. Це щось не то. Незвісні війська, явно російськомовні, явно цей, віджали Крим. Ну, акт війни, вже прямий, прямий агресивний акт, тому я, в принципі, особо не роздумував. Є враг. Звісно, обідно було, що як вважали їх братським народом. Володимир не став чекати повістки. Власне, як і багато його друзів по неформальному руху, пішли до військкомату добровільно. От навіть от люди, які не служили срочну службу, от, коли почалась війна, вони пішли хто в морську піхоту, хто в спецназ, от іменно в такі бойові війська. Даже люди, раньше не служившие, ну, и сейчас нормально, вот, до сих пор служат, там воюют. Ну, может, повлияло то, что вот мы, как с моих друзей, мы вот с Женькой, с напарником, вот одни из первых пошли. И вот когда вернулись, живы, здоровы, руки, ноги целые, вроде не так страшно, черт, как его малюют. Спочатку потрапив до 19-го батальйону територіальної оборони. Там 3 місяці служби, а потім, в серпні 2014-го, перевівся до 3-ї роти 1-го батальйону 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. А вже за 3 дні виїхали до Краматорська, Донецької області. Там по-быстрому обучались, були ребята, вже стріляні, сержанти опитні. Об'яснили, що чому, як прятатися, як укриватися, як окапуватися, щоб нормально було. Ну і так, потихонечку почали їздити на виїзд. 4 вересня – перший бойовий виїзд. Втім, завершився він зовсім не так, як пропускали. Бою у нас, як такого, навіть не вийшло. Тому що ми от під утро ночі ми виїхали, під утро там на марш під Маріуполь. Пройшли маршем, вже зайняли позицію для атаки там, групіровки військ противника. Уже там ночью была артподготовка, а на утро объявили вот Минские соглашения о перемирии. Ребята, разворачивайте, едьте домой. А 14 жовтня надійшов наказ їхати до Донецького аеропорту. Тоді ніхто не питав, чи бажаєш. Є завдання, треба виконувати. Рано вранці виїхали з Краматорська, вночі заїхали в Піски. Там не тривали відпочинок і тієї ж ночі на литовищі. Приїхали в новий термінал, розгрузились. Все, повна тишина, все розгрузились, машини уїхали. Мы зашли в новый терминал, пересидели там какое-то время, там вот, когда вот можно было пройти снова в старый, и пешком уже группой выдвинулись. А почему вы не заезжали сразу в старый терминал? Ну, в старый терминал нельзя, там очень все простреливалось. Еще вот когда бригада заходила в аэропорт 28 сентября, у нас мы тогда потеряли 2 отделения с нашего взвода, с нашей роты.
два БТР, они сунулись на старый терминал, три БТР, а там танки. И один БТР расстреляли сразу в упор, 7 человек погибло, в остальном ранены все были, два БТР расстреляли. Пересуватись необхідно було дуже швидко і максимально тихо, аби противник не встиг зреагувати. Якщо не стріляли, якщо нормально дійшли, значить не бачили. Ну, як ми от там теж просиділи якесь час в новому терміналі, передихнули. Темно дуже, ми нічого не бачимо, не знаємо, куди йти. Там от ребята, які вже от нас приймали, стояли, вони просто там вистрілили цепочкою і по одному так. Хватали за руку, передавали другому. Вот так. Ми прийшли, вони показали на місце, де ми от там передихнули. И потом по команде поднялись, зацепились друг за друга гуськом и пошли. Позиції підрозділу, де служив Володимир, були на першому та другому поверхах старого терміналу. Зустрічали їх хлопці з розвідроти 1-го батальйону 79-ки. Вони сказали нам: так, ребята, заходите, отдыхайте до утра. Якщо що почнеться, ви ще поки нічого не знаєте, ніяк що, які сектора, будете їм просто мішати. Що б не случилось, просто ложитесь отдыхать. З утра вас розбудять. І вже буде відбуватися зміна, вже поведемо вас в курс діла. Атаки сепаратистів, як за спеціальним розкладом, наші хлопці вже точно знали, коли починатиметься. Ми ще прикалувалися так, от у них з утра зараз построєння, потім завтрак, ну і часов з 8 от зараз почнеться. Часов 8 починається, відбили, потім перед обідом разок-два, потім після обіду. И где-то вот часов 10 вечера и 2 часа ночи были такие потуги. Вот это они как по расписанию. Атаки хоч і за розкладом, але завжди різні. Бувало, піхота підходить за підтримки снайперів, а інколи міномети працювали, підключалася артилерія. Если уже піхота подошла поближе, уже начинаешь от неё отстреливаться. Там, допустим, если где-то подальше, то наша артилерія работает. Артилерію ви вже наводили? Да. Підрозділ Володимира за час, проведений в аеропорту, не втратив жодного бійця. Четверо легкопоранених, двох евакуювали. Двоє відмовилися від спеціалізації. Один був медиком, а другий був замкомзводу. Сережа Танас. Получив в бубен, грубо говоря, но бой продовжив. А що значить «получив в бубен»? Ну, йому в лоб над правою бровью прилетіла пуля 7,62 від снайпера. Прямо в лоб. Ну, рубашка разлетела, сердечник застрял в каске. Ну, удар очень сильный. Он чудом, конечно, остался жив. Все потом шутили. Бронеловый сержант. Там, говорить Володимир, головне не панікувати і уважно слухати більш досвідчених товаришів. Коли є жага до життя, військову науку опановуєш дуже швидко. Звісно, була втома – і фізична, і моральна. А ще в той час почались перші морози – в будівлі жодного вікна. Аби зігрітись, доводилось докладати зусиль. Огня, в принципі, розводити не можна. Іскали где-то какой-то глухой угол, который не просматривается, і в ньому там от уже все как-то там зажигали горілку, кипятили чай. Потому что видно, местность там степь, аэропорт, все голое, ни одного не деревца, ничего, вам уж видно за несколько километров. Тільки где-то щось засвітило, сразу насипят туди. Концентрувати увагу доводилось весь час. Від цього залежало життя. Навіть там не за себе переживаєш, а от за товаришей. І так воно все допомагало как-то держати в руках. І, в принципі, там навіть не особо було времени там роздумувати, там боятися. Уставали настільки, що, от, допустим, тест стояв на позиції там от, в своє время. Там отдежурил, все, ты идешь отдыхать, и вот просто так провалился на 2 часа, выключился, через 2 часа встал. Поруч із Володимиром були люди, які його вражали, у доброму сенсі цього слова. Вот Олег, доктор наш, док-фельдшер, получается, вот парень сам вот, ну, оказывал помощь раненому и сам получил осколочное ранение в ногу. Спустился себе в подвал, сам себе выковырил осколки, которые смог. Перемотал, отказался от госпитализации. Единственное, что вот он ко мне постоянно подходил. Я себе только купил новый телефон крутой. И у меня было много игр. Он вечно подходил. Вовка, дай поиграть, дай поиграть. Я вот только что 300-го отправил, у меня стресс. Такой, дай поиграться. Я сам играю, пока вот с позиции, ну, с поста сменился, отдыхаю. Говорит, ну у меня стресс, мне нужнее. Ну держи. Фельдшер Олег – так. А от зовсім інше враження набагато сильніші подарували інші люди. Було це під час другої ротації в ДАП. Кінець ноября, коли наші хлопці на старому терміналі ставили флаг
на крыше. А ты видел это? Нет, я находился в Песках, ну, мы с Жужжикой, ну, просто на машинах и ездили, на БТРах. А вот хлопцы с нашей роты, они как раз там, часть была в старом терминале, часть в новом, и вот ребята, кто в старом терминале, три человека, Коля Гуцеленко, Андрей Горбань, через пару дней погиб, и Серега, по-моему, людоед, толком не помню. Вот они втроем залезли на крышу, без оружия, в одних брониках, и ставили там флаг. Першу ротацію в аеропорту занадто страшно не було. Тоді ще були стіни, був захист. А от в другу ротацію, коли Володимир був навідником на БТРі, і завданням екіпажу було доставляти людей в аеропорт та вивозити звідти, тоді вже відчуття були зовсім інші. А БТР, він ж прошибається легко. Він, допустим, тим же крупнокаліберним пулеметом, він спокійний. Тому от це потрібно було дуже швидко залетіти, швидко вигрузитися, погрузитися там. Если есть раненые, то их забрать и таким же макаром назад. И вот получается конец ноября, начало декабря, когда вот 79-ка менялась, нас менял 90 батальон ВДВ. Они были без техники, завозили мы их своей техникой. Вот мы ехали с Жекой, вот у нас полный БТР десанта, плюс поклажа вся на броне лежит. Мы идем в крайний в колонии, походу нас подбили. У меня еще пулеметы вышли из строя. Ну, такой, думаю, Жека, все. Он такой, в смысле? Я говорю, ну, в смысле полный. Он такой, ну да. И все, вот. Поэтому крутил башню со скоростью вертолета, вот где, откуда, что стреляют, по рации передавать минометные батареи, чтобы минометы нас прикрывали. Хлопці протягом 2,5 годин чекали, доки зі злітної смуги їх витягне легендарний Хоттабич. Приховувати нема чого, з життям прощалися. У меня когда пулеметы этот вышли из строя, получается, я говорю, ребята, доставайте типа стрелкотню, открывайте бойницы, как-то хоть со стрелкового отстреляться. Да, хорошо, как бойницы открываются в батареи? Я такой, ого, так, ладно, говорю, сидите тихо и молитесь. Нерви як струна були кожного разу, коли доводилось їхати в аеропорт. Слышишь, когда вот, пули там со стрелкового по броне тарахтят? Ну, всегда такой адреналин. Ну, вот, в принципе, ну, страх, естественно, есть там, боишься, стрёмно, но вот как-то продолжаешь свою работу, потому что, как бы страшно не было, задачу все равно нужно выполнять, потому что если испугаешься и станешь, то будет еще хуже. Володимир був в аеропорту саме тоді, коли до українських військових приєднався американський журналіст Сергій Лойко. Обличчя солдата Семишкіна неодноразово потрапляло в об'єктив відомого військового кореспондента. Там в ДАПі Сергія Лойка майже не було помітно, він поводився професійно. Втім, зміг здивувати хлопців вже тоді, коли поїхав звідти. Сидиш в телефоні з інтернету, ковиряєшся, смотрю. Наші рожі. Парні, ми знамениті. Новости свежие читаю, там, и российские, и наши, там, российские тоже. Мы там аэропорт взяли, там, елки-палки, там, войска ДНР героические его взяли. Как его взяли? Ну, тут сидит, пофиг, все нормально. Так и вот там, по тегу киборги ищу. Опа. Сперва увидел вот полковника Зубовского, позывной Зуб, а потом так, опа, Серега-то нас, опа, я, опа, Женька, опа, Олег. Ой, парні, ми тут всі. Після аеропорту ще певний час Володимир разом з іншими хлопцями був у селищі Водяне. Тоді від аеропорту залишилась тільки РЛС, яку утримував 2-й батальйон 79-ки. Там їх сильно кріпили, коротше, у них всі ранені були, один до 200, треба було їх забрати. Тоді, ну і от держали оборону під аеропортом. Через хворобу Володимиру довелось залишити побратимів, лікувався в Миколаєві. Після демобілізації кілька разів повертався до зони проведення антитерористичної операції як музикант. Разом з друзями виступали перед бійцями на Сході. А ще знов повернувся до контрактної служби в рідний полк радіорозвідки. І маючи омріяну гітару, виступає в клубі. В березні готує творчий вечір. Володимир Семишкін був нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеню.